партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Доброго дня! В ефірі «Тернопільська погода» і я, її ведуча, Наталя Волянюк. В народному календарі 8 липня – день покровителів усіх закоханих – Петра та Февронії. Якщо в цей день іде дощ, буде гарний урожай меду. Якщо ж буде жарко, очікуйте 40 спекотних днів. А якою ж насправді буде погода 8 липня, дізнаєтесь вже за мить. Добрий день, мене звати Назар, я зачитаю вам погоду на 8 липня по області. Мінлива хмарність, місцями короткі дощі, грози, температура повітря вночі 11-16 градусів, вдень 23-28 градусів тепла. Доброго дня, мене звати Світлана, пропоную вам прогноз погоди на 8 липня по місту. Мінлива хмарність, короткочасні дощі та грози, температура повітря вночі 13-15, вдень 25-27 градусів тепла. Передаю вітання рідним та друзям. Щорічно 8 липня відзначають Всесвітній день боротьби з алергією. Створений цей день для того, щоб нагадати людям про дотримання профілактичних заходів. Я ж бажаю вам ніколи не хворіти і залишатися в чудовому настрої за будь-якої погоди. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.